Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 грудня. Сьогодні у випуску. Перерахунку пенсії на площі Незалежності вимагали ветерани правоохоронних органів. Що сталося з масштабною реконструкцією, яка завмерла у 2012 році, і як врятувати маєток Харитоненків? Відкриття малої сцени, різдвяні зустрічі під ялинкою, новорічна казка-феєрія. Щепкінці готуються до свят. Перерахунку пенсії на площі Незалежності вимагали ветерани правоохоронних органів. Люди говорять, право на гідну пенсію гарантоване їм законом, який чомусь не виконується. Кілька сотень ветеранів правоохоронних органів, а також інших силових відомств збираються на площі Незалежності. Не лунає промов, відсутні плакати. Голова ветеранської організації зазначає, люди прийшли нагадати владі про те, що закони мають виконуватися. Є закон, який номер 900-15 року, який встановив, що в відношенні пенсіонерів, працівників міліції, має бути проведений перерахунок пенсії в відповідності з діючим законодавством. Ці питання не вирішуються. На сьогоднішній день більше 50% пенсіонерів МВД отримують пенсію менше 2 тисяч гривень. Тому ця проблема доволі животрепещуща, і люди хочуть обговорити цей питання з органами влади, як діяти, яким чином вирішити цю насущну проблему. Коли люди приходили на службу, їм обіцяли пільги та гідні пенсії, розповідає ветеран Олександр Рубанець. І це не порожні обіцянки, бо все прописано в законах, але з минулого року уряд їх не виконує. Законом встановлено, є підстави для перерахунку, направити інформацію відповідну службу Пенсійний фонд України, і вони здійснять перерахунок. Але пан Аваков чомусь це не робить. Зрозуміло чому? Зрозуміло чому, тому що все направлено на те, щоб людей гнобить, доводити Україну вже ж. Ні для кого не стає таємницею. Люди говорять вже про геноцид українського народу, розумієте? Зібрання переміщуються з вулиці у зал засідань. Дозвіл на це дає обласна влада. Там ветерани правоохоронних органів формулюють свої вимоги та обирають представників для зустрічі з губернатором, яка має відбутися наступного тижня. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Скасувати грабіжницькі тарифи. Всеукраїнський соціальний марафон опозиційного блоку пройшов у Шостці. Городяни підписувалися за підтримку законопроєктів опозиції, що покликані підвищити якість життя людей. Участь у марафоні взяв і лідер опозиціонерів Юрій Бойко. Шостка стала частиною всеукраїнського соціального марафону. По всій Україні ОПОБЛОК продовжує збирати підписи задля підтримки близько двох десятків законопроєктів, якими прагне підвищити рівень життя українців. Якщо пенсія у мене 1240 і додали тільки 100 гривень, мені вистачить, як ви вважаєте, цієї пенсії? Не вистачить. Якщо я плачу навіть з субсидії, я плачу 800 гривень. А що мені на пропитання залишається? А лікарства? А как, что, надо что-то же одеть, вроде бы. Ну и как жить? И так каждому человеку, а некоторые пенсии вообще 900 гривен. Тарифы драконовские. Чего? Потому что хоть есть и субсидия, а придумали социальные нормы. И то, что раньше платил 10% все, сейчас он платит. Платит субсидию еще плюс то, что... придумали остаток от социальной нормы. Однокімнатная квартира за опалення и горячую воду 1500 гривен, а пенсия – ну 2000, субсидий немає. Люди активно лишають свої підписи і вірять, нові закони нарешті знизять тарифи і зупинять зростання цін. Народ уже просто не видить не то, що улучшення, а боїться, щоб не було просто хуже. Тому хватить говорити і лозунги толкати. Пора вже, мабуть, діяти і щось робити для людей. Звісно, можна щось змінити, якщо к власті прийдуть люди, які до цього відносяться зовсім по-другому. Участь у соціальному марафоні в Шостці взяв лідер опозиційного блоку Юрій Бойко. Нардеп не лише поспілкувався з містянами, а й лишив свій підпис на підтримку законотворчих ініціатив опозиціонерів. Те, що ми побачили тут, практично кажуть люди по всій країні. Перше питання – це, звісно, тарифи. З того, що ми побачили, що показували пенсіонери в своїх платіжках, це просто ганьба. Людям неможливо з пенсії в 1600 гривень сплачувати 800-900 гривень за комунальні послуги і практично нічого не залишається на життя. Ми були категорично проти, наша фракція єдина, хто наголосував за бюджет
ще в 2015 році, коли почалася тарифна вакханалія. Ми пішли в суд, ми судилися з Кабінетом міністрів. Сьогодні ми бачимо, що ще більше підняли тарифи. А ще, каже Юрій Бойко, влада дурить людей, говорячи про те, що рівень субсидій та їх кількість цілком виправдані. І коли нам пропонують прийняти бюджет, в якому підвищення витрат на силовий блок на 40%, а пенсія піднімається тільки на 10%, то це зрозуміло, що це намагання побудувати поліцейську державу з бідними людьми. Це путь в нікуди. Пенсіонера просто 10 мільйонів викреслюють життя. Опозиційний блок продовжує марафон. Мета – зібрати понад 1 мільйон підписів, а з ними йти до влади та вимагати повернути українському народу якісні соціальні стандарти життя. Анатолій Кравченко, Максим Ткачов, АТВ. Дрімуча безгосподарність чи непереборна байдужість? Одна з найбільших архітектурних цінностей Сум – маєток родини Харитоненків по вулиці Троїцькій. Кілька останніх років стоїть забутий усіма. Що сталося з масштабною реконструкцією, яка завмерла у 2012 році? І як врятувати маєток Харитоненків – наш ексклюзивний матеріал. За цими глухими воротами схована історія гордість Сум, маєток родини Харитоненків, які в середині 19-го, на початку 20-го століття були одними з найбільших меценатів і Сум, і Російської імперії. У 2006 році почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов, тоді ще ректор Української академії банківської справи, задумав врятувати цінну архітектурну спадщину, реставрувати історичні будівлі та створити в маєтку величний палац шлюбів і палац для сумського студентства, бо ні того, ні іншого в Сумах немає. Готовність цього об'єкту на кінець 2012 року було десь в пределах 70%. Ще треба було додати 40-45 мільйонів, і, в принципі, ця хата заіграла. Цей комплекс був спасен. 4 роки пройшло, ніхто палець у палець нічого не повернув, ні керівництва, можу сказати, Національного банку, яке стало, плюнув, ні мої послідователі або нащадки, які повинні це були піднімати на алтар Отечества, ні місто, ні область, сиділи, наблюдали, як воно розвалюється. Це, можна сказати, кримінальна справа, якщо б хтось розкрутив в цих питаннях. Нині всередині кожної з будівель картина розрухи. У маєтку вирвані двері, розібрані та розкрадені системи опалення і кондиціонування, знищені підвісні стелі і підлога. Багато дверей знято, є прилади опалення зняті, підлоги розібрані, ті, що були зроблені. Ну, багато чого. Із-за того, що ніхто не доглядає, скажімо так, воно все затікає і приходить просто в аварійний стан. Якщо відновлювати, то дуже багато коштів треба зараз. І, ну, на той час було б набагато дешевше, скажімо так, довести його до ума, чим зараз. Ну, нема слів, чесно кажучи. І сльоза наворачується, скільки сюди коштів і скільки сил було потрачено. Особисто на цю будівлю по підсиленню фундаментів київляні приїжджали і тут підсилювали фундамент, щоб дійсно зберегти спадщину, дійсно в найближчі часи щось робити. Я думаю, що тут остався рік, іначе воно, на жаль, воно завалиться. Як врятувати цінну архітектурну спадщину і з нею пам'ять про видатних сумчан Харитоненків? Анатолій Єпіфанов впевнений, годі місцевій і обласній владі закривати очі на проблему. Треба негайно братись за порятунок садиби. Депутати міські, патріоти, виносять рішення сесії, біжіть у Київ і вирішуйте питання у Кабінеті міністрів, підготовте розпорядження і заберіть на себе. Однак ви відповідаєте, чи державна власність, чи комунальна власність, ви відповідаєте і управляєте на території нею. Вам держава делегувала функції управляти всією власністю державною. Хоч вона називається державною. Верніть її назад комунальну власність. І потім ви маєте право виділяти сюди гроші. На думку Анатолія Єпіфанова, є по маєтку Харитоненків і робота для правоохоронних структур. Сюди вложено більше 100 мільйонів гроші по курсу 5,8. Це історична архітектура, цінність державна. За це потрібно відповідати, що вона в такому стані. Кому штраф сьогодні, що сипеться? Чому наші органи нічого не роблять? Мені цікаво. І другі сидять, мовчать, які контролюють. Я розумію, що політика, боротьба і все інше. Але сьогодні треба заставляти той, який взявся за це діло. Ти повинен відповідати. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, Сергій Метенко, АТВ. У Конотопі відбувся семінар з реформування житлово-комунального господарства. Про зміни у ЖКГ із жителями області спілкувалася заступник міністра з регіонального розвитку та керівництво профільного комітету Верховної Ради. Які нововведення чекають на українців у 2017-му – дивіться далі.
Обласний семінар на тему реформування житлово-комунального господарства на Сумщині проходить у Конотопі. Серед спікерів – заступник міністра регіонального розвитку та заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань ЖКГ. Конотопі це відбувається через те, що тут є активні небайдужі люди, такі як пані Інна Панченко, яка є депутатом міської ради і яка, власне, і організувала цей захід за підтримки обласної адміністрації і за підтримки міста і районної адміністрації. Обговорити наболілу тему житлово-комунального господарства з'їхалися начальники профільних управлінь, очільники ОСББ, активісти та міські голови з усієї області. Поважні гості не лише пояснюють сенс реформи, а й відповідають на питання громади. Голова одного з конотопських ОСББ з травня не може оформити документи і почати працювати. Інформації дуже багато, дуже цікава інформація, але ми сподіваємося, що нам допоможуть відкритися і працювати. Мы хотим создать красивый двор европейского стиля. Мы хотим жить как в Европе. Нам не надо визы в Европу, нам надо здесь делать Европу. Реформи у житлово-комунальному господарстві повільні і навіть болісні, говорить заступник міністра Едуард Кругляк. Але необхідні, адже орієнтовані на жителів і надають їм не лише обов'язки, а й права. Є закон революційний, який був прийнятий 417-й про особливості здійснення права власності та квартири будинка. Які з моєї точки зору, якщо можна російською, розкріпощають людей. Чому? Тому що ми привикли, і що є ЖЕК, є комунальна установа. Уряд продовжує програму «Теплі кредити». Експерти говорять, у розрахунку на 100-квартирний будинок його утеплення коштує близько 200 гривень для кожної родини, а дозволяє економити на опаленні до 40%. Взяти позику у державі під незначний відсоток збирається одна із конотопських багатоповерхівок. Поки що ми тільки забрали будинок, маючи нульові кошти на рахунку. Ніякої, будемо так казати, підтримки від міської влади ми не отримали, маючи нульовий баланс абсолютно. Ми якимось вже на свій страх і ризик забрали будинок. Ну, я думаю, що у нас вистачить сил якимись коштами якось утримувати до поступлення перших грошей. Крім того, на українців чекає низка реформ у сфері ЖКГ, говорить Альона Бабак. 100% облік води і тепла, перехід на альтернативні види палива і сортування сміття. Сьогодні Національна комісія зобов'язує встановлювати будинкові лічильники газу. Це є абсолютно неприйнятно, тому що люди розуміють, що можна палити багато одним газу, можна комусь включити комфорку, опалювати приміщення. І встановивши будинковий засіб обліку, буде абсолютно несправедлива оплата квартирами за цей облік. Тому зараз ми, депутати, будемо приймати зміни до закону України про ринок газу, для того, щоб унеможливити встановлення будинкових лічильників газу, а для того, щоб люди мали право оплатити лічильник самостійно і в розстрочку отримати погашення з боку газової компанії. Експерти, представники влади і жителі області визнають, аби реформа спрацювала, необхідна її підтримка на всіх рівнях – від громади до парламенту. Тетяна Мастіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Після здорожчання газу хтось почав оформляти субсидію, а він вирішив сконструювати свій власний сонячний колектор. А ще теплу підлогу, аби зробити житло енергоощадним. В оселі Миколаївського Кулібіна побувала наша знімальна група. Добрий день! Запрошую вас до мого енергоощадного будинку, як називають. Ну, давайте пройдемо. Давайте. Це ми з сином установили сонячну батарею. Коли сонце світить, нагріваються елементи, які знаходяться в трубках, передаються через колектор до бойлера, хоч до теплообмінника, а потім до бойлера. І вже бойлер запитується теплою водою. Батареї, через які раніше проходило тепло, тепер припадають снігом на подвір'ї. Для нього це непотрібний металобрухт. Опалення Сергій Коваль майже не використовує. Зараз на дворі температура десь мінус 5, а в колекторі ось 20,6 градуса. Пішли подивимося на тепловий насос. До масштабних змін Миколаївського Кулібіна підштовхнуло здорожчання газу. Відтоді за утеплення власного будинку взявся капітально. Замінити старі вікна на нові допомогла державна програма «Теплі кредити». Потім винахідник взявся майструвати теплу підлогу. Батарея віддає тепло вже на рівні там метр чи скільки, а тут тепло піднімається знизу, рівномірно вгору, і стіни не сиріють. Ось колектор, який розподіляє температуру
із общої системи. І на теплий пол, оце по обратці, йде 28,7 градуса. А батареї обично нагрівають градусів 45-50. На цьому, виходить, економії десь процентів 20 повинно бути. Про нього кажуть золоті руки. Спочатку він зробив прилад для обгортання картоплі. Згодом переробив звичайний трактор, а тепер і власний дім. Можна любому і кожному запроваджувати новітні технології, і все воно менше буде і за газ платити, і за світ, і за все так. Виходить, ну, процентів 20-30 точно є. А далі побачимо. Тепер планує взяти ще один кредит, аби утеплити стіни зовні і зекономити відсотків 20 тепла. Сергій Коваль запевняє, аби зробити свій дім розумним, великих коштів не треба, достатньо бажання і вмілих рук. А досвідом з громадою, говорить, поділиться залюбки. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Прокурора і слідчого затримали у Сумському суді. Поліцію викликав адвокат, який звинувачує правоохоронців притягнені до відповідальності завідомо невинної особи, створення штучних доказів і позбавлені права на захист. Про події дворічної давнини, що сьогодні спричинила галас у Зарічному суді, далі. Нещасний випадок у селі Кекине стався у листопаді 2014-го. Чоловік придбав у компанії «Замир» 500 кілограмів силосу і самостійно вантажив його до авто. Потерпіла особа звернулася до керівника сільгоспідприємства даного села з заявою виписати 500 кілограм силосу. Цій особі за готівковий рахунок було виписано накладну на ці 500 кілограмів силосу. Вона, не перебуваючи в трудових відносинах даним сільгоспідприємством, самостійно вирішила завантажити даний силос у власний транспортний засіб. Силос обвалився на чоловіка і він задихнувся. Відтоді триває розслідування. Директора підприємства звинувачують у порушенні правил під час виконання робіт підвищеної небезпеки. Стаття передбачає до 8 років позбавлення волі. Однак роботи із силосом не відносяться до переліку небезпечних, запевняє адвокат. Експерт Харківського науково-дослідного інституту зазначає посиланням на пункт 119 даного переліку, що ці роботи із силосом відносні до особливо небезпечних. Але саме цікаве, що коли сам читаєш цей перелік, силосу немає. Мною як захисником було зроблено адвокатський запит до нашого Сумського національного аграрного університету. Відповідь така: силос не відноситься до культур, які зазначені в пункті 119. А тепер ще саме головне. Держпраці України, автор нормативного документу, який називається «Перелік робіт з підвищеною небезпекою», слідчому дає письмову відповідь, вона у мене на телефоні зателефонована, що роботи з силосом не відносяться до робіт з підвищеною небезпекою. Аби розібратися у ситуації, правозахисник звернувся до суду, який зобов'язав слідчого провести біологічну експертизу. Дослідження не відбулося, дії слідчого скаржитимуть у Ковпаківському суді 19 грудня. Однак правоохоронці хочуть якнайшвидше вручити обвинувальний акт і завершити слідство, впевнений Анатолій Романюк. В присутності пана тих адвокат відмовився, мотивуючи тим, що розглядається скарга на дії слідчого. Разом з тим, Кримінально-процесуальний кодекс не забороняє нам проведення слідчих дій, будь-яких ухвал або рішень суду, які нам забороняють на даний час проведення слідчих дій, відсутні. Вважаю, що це є затягуванням слідства зі сторони захисту. Підозрюваний відмовився отримувати обвинувальний акт, адвокат викликав поліцію. Підозрюваний дійсно відмовився від отримання обвинувального акту. Ви прийшли на суд? Ні, не в суді, я його зустрів на вулиці. Він підійшов до мене, пояснив ситуацію, що так і так мені адвокат сказав не отримувати, нічого отримувати не буде. А відповідно до статті 42 Кримінально-процесуального кодексу підозрюваний зобов'язаний виконувати законні вимоги процесуального керівника, прокурора. Притягнення до відповідальності завідомо невинної особи, створення штучних доказів і позбавлення права на захист. Такі правопорушення, на думку адвоката, чинять слідчий та прокурор. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. Захистити ялинки від любителів легкої наживи готуються екологи, посадовці та правоохоронці. Зазначають, нелегальна вирубка хвойних має катастрофічний характер. І якщо їй не протидіяти, то замість дерев залишаться одні лише пеньки. З цією ж рішучістю збираються протидіяти і незаконній торгівлі новорічними красунями. 1 грудня в Україні стартувала операція «Ялинка-2016». Вона покликана попередити незаконну вирубку і реалізацію хвойних рослин.
Чому саме така увага хвойним рослинам? Перш за все, це те, що вони, у них має велика ідея, велике скорочення їх чисельності. І це пов'язано і з лісовими пожежами, і з грибковими захворюваннями, і шкідниками лісу, і, звичайно, з браконьєрськими рубками. Що може при цьому зробити громадський інспектор або волонтер? Він може зафіксувати факт, він може сфотографувати, зробити зауваження, перевірити документи. Ми маємо право перевіряти документи. І на цьому, в принципі, крапка. В мерії говорять, сидіти склавши руки не будуть, натомість виявлятимуть незаконну торгівлю. Інспекція буде займатися і виявляти місця, якщо дана діяльність буде проводитися без дозволів і стихійно. Ми будемо це упереджувати шляхом складання адміністративних протоколів, а також є домовленість зразу передавати цю інформацію в разі, якщо на місцях і визначених, і невизначених на ялинках будуть відсутні відповідні штрих-кода, ці бірки так названі, то миттєво будемо передавати до правоохоронних органів і передавати це в лісове господарство. Правоохоронці попереджають, за незаконні дії доведеться відповідати перед законом. Правоохоронні органи в даний час з початку грудня вже працюють в даному напрямку щодо незаконної вирубки хвойних насаджень, щодо незаконної торгівлі. Як хочу повідомити, що є відповідальність щодо незаконної торгівлі даними ялинками і так же само незаконними щодо вирубки. Адміністративна відповідальність за незаконну вирубку і торгівлю хвойними рослинами передбачає штраф до 1400 гривень. Кримінальний штраф, арешт або позбавлення волі строком до 3 років. За матеріалами відділу комунікації обласного управління Нацполіції АТІВІ. У Шостці відкрили сучасний арт-центр «Молодіжний». У відремонтованому приміщенні в центрі міста розташувалася художня галерея. Першою виставкою стала експозиція робіт заслуженого художника України Віктора Ковтуна. Подробиці у наступному сюжеті. Відкриття художньої галереї у Шостці – подія урочиста та неймовірно важлива. Місто районного значення отримало культурний центр столичного рівня. Це в культурній житті не тільки міста Шостки, но считаю Украины замечательное событие. В культурной жизни появляется струя, которая будет нести воспитательное значение для нас, для любви нашей прекрасной Украины. Я хочу, чтобы сегодняшний день для вас всех стал памятным и поистине торжественным. Потому что сегодня это действительно колоссальное события в жизни вашего города. Открывается прекрасная галерея. Галерею відкривають персональною виставкою заслуженого художника України Віктора Ковтуна – портрети, пейзажі, натюрморти. Ці півсотні картин – велика частина життя художника. Вперше сьогодні відкривається не просто галерея картинна, а таке чудове приміщення. Як правило, такі приміщення в Україні віддають бізнесменам. Микола Петрович, який багато років очолює місто Шостку, він не просто душу вклав це приміщення. Сама назва виставки «Вклоняю землі колискові, рідній землі», вона каже про себе. І ви знаєте, всі ці 50 робіт я дарую. Дарую Шостці, дарую цій галереї. З цією подією, зі святом я всіх вітаю. Міський голова Шостки говорить, подібної галереї не мають навіть Суми. Для міста та його жителів це найбільше культурне свято. Я згоден з тим, що у нас сьогодні подія, що ми стали багатші. Повірте, ми стали багатші не тільки цим приміщенням. Ми стали багатші аж на 50 робіт такого відомого художника, народного художника, таланта, такої людини, яку знає у багатьох країнах світу. Цей шлях буде означений входженням в Шостки в те місто, яке буде містом Замаяковським, культурним містом-садом, садом культури, садом мистецтва. Я впевнений в тому, що після Ковтуна прийдуть нові художники, прийдуть музиканти, прийдуть театральні діячі. І це буде свято для нас всіх. Лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Віктор Ковтун отримав від міста почесну відзнаку виконкому. Анатолій Кравченко, Максим Качов, АТВ.
відкриття малої сцени, різдвяні зустрічі під ялинкою, а ще новорічна казка-феєрія. Щепкінці розповіли, чим дивуватимуть улюбленого глядача новорічні свята. Новорічний настрій панує скрізь, і зовні, і всередині. Аби казка стала реальністю, доклали зусиллі фантазії театральні художники. Цих тендітних створінь робили із металу. На другому поверсі академічного театру у всій красі постала зелена красуня. Малеча не сила пройти повз. До зустрічі з Миколаєм готові. Де я живу, все побілішало від снігу. То лі під баву снігову, то сніжці грає за охоті. Щепкінці обіцяють юним і дорослим сумчанам багато цікавинок на святах. 28-29 грудня – відкриття малої сцени. А вже у січні на гостей театру чекають традиційні різдвяні зустрічі. Під ялинкою естрадну та класичну музику в двох відділеннях гратиме лауреат Всеукраїнського мистецького фестивалю «Оркестр театру Щепкіна». Розпочнеться ж святковий марафон у День Святого Миколая. 19 грудня ми всіх запрошуємо на захід, який проводимо разом з управлінням культури і туризму обладміністрації. Це свято з 20 грудня до 30 грудня, це цього року, і з 1 січня аж до 10 січня щодня ми запрошуємо всіх наших і маленьких, і дорослих глядачів. Ну, я б сказав так, це просто новорічна казка-феєрія, яка називається «Лускунчик». Хто такий Лускунчик? Сумська мала. Малеча знає і з нетерпінням чекає на зустріч. Лускунчик – це дієванний чоловічок, добрий чоловічок. Щурячий король – іграшки, що живуть власним життям. За постановку всесвітньо відомого твору Гофмана взявся львівський режисер Роман Козак. Це буде вистава для такого сімейного перегляду, вистава феєричною, динамічною, з балетом, з усіма можливими спецефектами, з великою кількістю людей. Нашій знімальній групі вдалося побачити казкове дійство, та всіх карт не відкриваємо. Магію новорічної казки з фантастичними пригодами її героїв під музику Чайковського глядач має побачити на власні очі. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Віфлеємський вогонь миру привезли до обласного центру Пластуни. Забрати його до оселі сумчани могли у середмісті. Незабаром віфлеємський вогонь запалає у дитячих будинках, лікарнях, в'язницях та військових частинах області. Їхала ця свічка з Західної України. Туди вона приїхала з Кракова. В Кракові вона приїхала з Мюнхена, в Мюнхен потрапила з Відня. Сьогодні цей вогонь в Сумах. Не треба його плутати з Єрусалимським вогнем, який запалюють перед Великоднем. А цей вогонь, він горить постійно. Під час посту віфлеємський вогонь є символом надії на майбутнє. Цю акцію започаткували австрійські скаути у 1986 році. Спершу вогонь запалюють у Віфлеємському храмі Різдва Христового, звідти його перевозять до Відня, а потім транспортують по усьому світу. Перший вогонь в Україну скаути доправили у 1994 році. За 4 роки справу перейняли пластуни. Віфлеємський вогонь вперше у місті Суми, і дякуємо Богу, що він до нас доїхав, такі молодіжні організації, дякуємо Пласту Сумському. І, напевно, символічно, що він прийшов через простих людей до нас. І я думаю, що це як і народження Христа, да, це Віфлеємський вогонь символізує, то це народження чогось нового, якихось нових змін. Змін у нашому житті, у житті нашого міста. Будемо всі на це сподіватися. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. Залишайтесь на ITV.